оголошена часткова, знову ж таки, часткова мобілізація. Ні про яку мову про повну мобілізацію мова не буде йти. Оголошена черговий раз часткова мобілізація, яка буде продовжуватись на протязі 210 днів, як визначено. І планується це буде проведено на протязі року, там так, в три хвилі. Тобто, якщо три хвилі ми порахували вже минулий рік, то буде в цьому році буде четверта, п'ята, шоста хвиля. Значить, загалом приблизно має бути призвано, якщо взяти виступ міністра оборони, я буду більш на нього зсилатися, це офіційне джерело інформації, тобто до 100 тисяч. І безпосередньо протягом першої черги, яка зараз буде тривати з січня по квітень, близько 50 тисяч має бути призвано по мобілізації. Значить, особливістю цієї мобілізації буде то, що військово зобов'язані не будуть поставлятися безпосередньо війська. Тобто ні одна бойова частина напряму отримувати, скажімо так, мобілізаційний ресурс не буде. Вони будуть всі призиватися в навчальні центри. Насок таких є 8. Ну, я знаю, для нашого регіону визначено 4 навчальні центри. Тобто військово зобов'язані будуть призиватися всі навчальні центри. Там на протязі, як буде визначено програмою, в залежності від фаха, від рівня підготовки військовозобов'язаних, десь 40-60 днів, як де, по програмі, буде проведена їхня підготовка або перепідготовка, відновлення навченості, тобто люди, які служили, по 10-15 років назад. І тільки після того, можливо, буде прийнято рішення для направлення їх в бойові підрозділи. Бойові частини. Тобто, як задумано, після підготовки цього особового складу буде здійснюватися елементи ротації особового складу, який знаходиться у нас на сході. Значить, що стосується цифри, я вам озвучити зараз не зможу в повному обсязі. Це, закрита інформація. Але, щоб так приблизно виявляли, ми в минулому році призвали нашою областю майже 2 тисячі особового складу. Не буду ні стверджувати, ні спростовувати, але я думаю, що можливий варіант, я не виключаю цього, десь в цих же межах і буде цьогорічна. Не призивною кампанією не назвемо, а заходи мобілізації. На нараді, яка відбулася декілька тижнів назад в Києві під головуванням Верховного Головнокомандувача Президента, було наголошено на тому, що згідно закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, згідно, пункту 8 указу Президента від 14 січня, наголошено черговий раз на те, що заходи мобілізації або виконання заходів мобілізації не покладені безпосередньо на Збройні Сили, що призов відбувається місцевими органами влади через військові комісаріати. Ми в минулі три хвилі на початках, мали певні нюанси в цьому відношенні. Більше детально, в принципі, в указі там все написано. Нічого не змінилося щодо гарантій соціального захисту військовослужбовців. Тобто всі керівні документи, які були прийняті, озвучені і підписані в минулому році, під час першої і другої хвилі, тобто повністю соціальний пакет зберігається за військовозобов'язаними, призваними. Плюс, це так само було зроблено в минулому році, грошове забезпечення призваних по мобілізації прирівнюється як до контрактних, як військовослужбовців контрактної служби. Що стосується категорії, яка підлягає призову, це буде від 20 до 60 років. Відповідно, це мають бути люди, які проходили службу, тобто без строкової служби призиватися люди не будуть. А не підпадають, відповідно, стаття 23, щоб її можна озвучувати черговий раз, можна не озвучувати. Але, в принципі, я знаю, що і в засобах масової інформації, наскільки я встиг за грудень місяць, 3 випуска, встигли.
то було наше опущення, скажімо так, минулорічне, то що заходи мобілізації, скажімо так, почали проводитися, не інформуючи ні про що населення. І ми мали з цим певні проблеми. Тобто з 12 грудня, як я приступив до виконання обов'язків, що я встиг, тобто і на сайті адміністрації, і газета «Галичина», наскільки я міг, наскільки спромігся, з самого початку, починаючи з самого елементарного, що таке мобілізація, я це діло, ну, завдяки своїм підлеглим, озвучили, надрукували, розмістили на сайтах, тобто, що встиг. Ну і відповідно є те, що в цьому указі президента наголошено на тому, що як буде здійснена як мобілізація, так і в цьому році, з 18 березня по 1 травня, будуть проведені демобілізації особового складу військовозобов'язаних, які були призвані під час першої хвилі. Я зразу наголошую, тобто це ті, які були призвані указом від березня місяця. Друга у нас хвиля була травнева і потім липень. Тобто, хто попав або скажімо так, був призваний в березні місяці, ось ця категорія в першу чергу попаде під демобілізацію. От так, коротенько, що на даний момент відомо, або скажімо так, то, що я можу донести до вас як відкрита інформація. Чисельні показники поки що так. Документи ми отримали, але озвучити я їх поки що, на жаль, не маю права. У мене, в принципі, все. Не підпадає? Давайте. Ну, відповідно до статті 23 закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, не підлягають призовок за мобілізацію наступні категорії військовозобов'язаних. Це заброньовані на період мобілізації та воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також відповідні підприємства, установи і організації, які мають мобілізаційне навантаження, або, скажімо так, мають державні замовлення, що стосується в сфері Міністерства оборони. Слідуюча категорія, яка не підпадає, це визнані відповідно за висновки військової лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби, ну і відповідно непридатними тим більше. Чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 16 років. Такі чоловіки можуть бути признані тільки за особистою заявою, ну тобто в добровільному порядку. І тільки можуть бути признані за місцем проживання. Тобто, відповідно, якщо брати нашу область, то, відповідно, якщо він виявить бажання, ми його маємо розміщати тільки на території нашої області. Так, наступна категорія. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років, також підпадають під категорію, що можуть бути признані тільки в добровільному порядку. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є інвалідом першої чи другої групи, до досягнення неї 23 років. Слідуюча категорія – усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, віком до 18 років. Так само можуть бути признані тільки заради їх згоди, тільки за місцем проживання. Народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим і студенти і аспіранти, які навчаються на денній формі навчання. От, в принципі. А, вибачаюсь, пропустив один пункт. Да, зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують відповідно до законодавства України. В разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Тепер все. Прошу. Значить, давайте тоді про повістки ми поглянемо з другого боку на це. Значить, є на сьогоднішній день, тобто отримання повістки ще не передбачає призов. Отримання повістки може бути отримано вами в трьох випадках. Тобто, це може бути виклик військового комісаря для уточнення даних. Це може бути виклик військового комісаря для проходження медичної комісії або відповідно визначення фахового рівня підготовки військовослужбовця. І от третя категорія вже безпосередньо, ну, скажімо так, ми її називаємо бойова повістка. Тобто вже безпосередньо, коли людина викликається з речами для відправки по мобілізації. Так що отримання і лякатися, отримання повістки. А це в повістці буде зразу вказано, для чого? Да, людина, да, так, да. Чи перше, в повістці буде вказано, для чого викликається людина. Для уточнення даних, для проходження медкомісії або безпосередньо для відправки.
ласка, от президент, коли теж вас збирав, там була розмова, що буде пропорційно розвиватися по всіх областях. А як це питання розглядалося? Ну, пропорційно, від кількості населення, від кількості, чи ви подавали якісь дані, скільки є в нас? Ні, значить, ми зрозуміли. Ну, в такому дусі, як визначалася кількість людей, щоб це було, не скажемо так, що тільки, от, скажуть, в основному говорять, там, Західну Україну забирають, а там центр і схід менше. От як, яким шляхом це відбувалося? Значить, я зрозумів. Дякую за запитання. Значить, можна сказати правильно, ви кажете, від кількості ресурсу, який перебуває на обліку. Тобто, якщо область не спроможна потягнути цифру, відповідно, яку їх як визначити, для цього ми виїжджаємо на наради, ми для цього звітуємося два рази на рік перед Генеральним штабом. А цифра, скільки в нас є військового пояснення, теж засекається? Да. На сьогодні? Ви не можете розповісти. Ну, не призиватися будете? Я зрозумів, зрозумів. Тільки перебуває на обліку, я зрозумів питання. Добре, ще скажіть, будь ласка, якщо можна, дивіться, ви кажете, що не військомат тільки буде призивати, але й органи місцевого самоврядування. Ну, ми знаємо, що це є, будемо називати імена своїми іменами, що це є війна. В разі чого, якщо щось стається з людиною, є, на жаль, прикрі випадки зараз, що вони не знають, що от звертаються в воєнкомат, що з чимось допоможіть воєнкомат, відсилає на місцеве органи, оскільки вам розносили. Як в цьому випадку буде тій людині? Ви берете на себе відповідальність, відповідальність на себе місцева влада чи обоюдну відповідальність? Ні, ви неправильно трошки зрозуміли. Я маю на увазі, що призов, доставку призивників, оповіщення людей здійснюють органи місцевої влади та самоврядування. Тобто, якщо повернутися до нашого питання про повістки, тобто не обов'язково, що повістку має принести іменно представник комісаріату. Для цього є органи влади, для цього є реєстраційні центри, ЖЕКи, сільські ради. Нема, на жаль, такої кількості людей військових комісаріатах, щоб обійти всі райони. І тим більше, що крім органів місцевої влади, ніхто краще не знає, де знаходяться люди безпосередньо. Ну, скажімо так, в нашій ситуації. Ми просто вже, на жаль, констатуємо факт. Ні. Просто якщо є, наприклад, навчальний центр Десна, він знаходиться в Чернігівській області. У нас на території Західного регіону, у нас є Яворівський полігон з навчальним центром в Старичах, у нас є Житомирський полігон з навчальним центром. Тобто так само буде більш-менш прив'язано до, скажімо так. А в нас в області є? Ні, у нас в області навчального центру нема. Тобто наші будуть навчальні або можливо. Ну, це буде залежати від того, наскільки це буде зриватися. Або як це буде. Готовим ніколи не можна бути. Як? Ми передбачаємо. Але сказати, що я готовий до того, що її зірвуть, звісно, не готовий. То, що я буду здійснювати доповіді, да. То, що для цього будуть залучені і органи, і Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки, це да. Відповідні списки ми будемо зразу передавати від органи. Ну і прокуратуру в тому числі. Це передбачено так само законодавством. Які акції можна назвати акціями зі зриву мобілізації? От якщо так, як було, мами зібралися і пішли до голови ОДА. З'ясували, це є акція зі зриву мобілізації? Ну, скажімо так, до моменту, якщо військовозобов'язаний виїхав частину, або, скажімо так, я зробив все, щоб він туди вибув. Це не є зрив. Нас... Тобто мамів не будуть затримувати? Мама можна, так? Ну, сказати, що я мамам забороняю зривати мобілізацію, це буде негарно. Нас ударно зривають, є випадки і мами, і тати, і діти. У нас структура Міністерства оборони не передбачає на свої задачі. То, що дозволено Міністерству внутрішніх справ чи Службі безпеки, це не дозволено Міністерству оборони. Скажіть, будь ласка, ви казали, що в минулому році близько 2000 прикарпатців мобілізували. Так. Це був виконаний план? Не в повному році. Чи дасть це в тому, як далі? Прошу? Що вплинуло? Чому не доведено? Вплинуло? Ну, найбільша цифра – це просто неявка людей.
Просто люди відмовлялися, не з'являлися. Тож я доповідав і губернатору, я доповідав і генеральний штаб по своїй лінії, відповідно. У нас біля 10 тисяч людей не з'явилося в минулому році. Відповідно, всі вони були повідомлені, органи прокуратури і внутрішніх справ. Аби сказати, якщо брати коротко, ми це називаємо просто передані в розшук. Скажіть, а чи буде створено в нашій області іншу бойову одиницю замість 5-го батальйону? Поки що на даний момент не розглядається це питання. А в яких батальйонах тоді буде? Прошу? В яких батальйонах, частинах, як буде приділити? Ні, ми давайте, я ж кажу, всі люди зараз будуть призиватися в навчальні центри. А там же безпосередньо по закінченню навчання там в центрах вони будуть розподілятися по частинам. Це я не можу передбачити наперед. Я можу сказати, як, якщо людина танкіст, вона відповідно попаде в центр підготовки, де готує танкістів. А куди його подальше, це вже не від нас залежить. Будь ласка, ті, хто не з'явилися там в минулому році на повістці, їм знову цього року будуть розсилати повідомлення? Так. Звісно. А хто їх розшукує? А? Хто їх розшукує? Міністерство внутрішніх справ. Служба безпеки, та сама. Наскільки офіційно у нас 5 чоловік, так? Да? То що офіційно? Про військово зобов'язаних, в мене, на жаль, такої інформації я не можу сказати про всіх. Випадки є. Є, що люди притягнуті до відповідальності. Скільки людей притягнуто? Ви сказали, 10 тисяч борг не з'явилося. Ну, на останній... Що нікого не знайшли? Прошу? Нікого не знайшли? Може, не знайшли, а може, просто знайшли і не притягнули до відповідальності. Це, на жаль, теж ми проконтролювати не можемо. Ми можемо мати таку ту інформацію, якщо нам приходить офіційна відповідь. Або з прокуратури, з того саме Міністерства внутрішніх справ. Що немає офіційних відповідей? Немає офіційних відповідей? Ну, на жаль, я поки що озвучити не можу. Тому що воно, як раз, як ви кажете, теж буде впливати на сьогоднішню мобілізацію. А скільки? Ну, я вам кажу, за минулий рік я передав розшук неповних 10 тисяч. Зрозуміло. А звідти вам вже з МВС, ЗСБУ прийшли відповідь? Не більше 100 чоловік. Це я коментувати не можу. Що, я, на жаль, для мене указ президента – це підстава. Прошу? Що це має потривати на військовий стан. Чому? Так дуже багато людей кажуть. Да. Справа в тому, що мобілізація дійсно на основі указу президента, який затверджений Верховною Радою. Тобто питання щодо законності чи незаконності закону Верховної Ради чи указу президента – це, напевно, що стоїть поза межами компетенції військового комісаріату. Гаразд. А в інтернеті є такі соціальні форми, юристи їх складали, якраз виходить частково, що цей призов є неконституційним, тому що не оголошений воєнний стан. І чи приносили вам уже заповнення такі форми? Наскільки я розумію, там йдеться про форму позову адміністративного прекрасного там є заява відмови від мобілізації, відповідно, потім вже йдуть далі наступні кроки. Ви стикалися з ким? До вас приходили? Ще є. Ну, ми ще й не розпочинали заходи. А чи будуть призиватися переселенці в Донецьку, Донецьку, Луганську? Ну, я думаю, що так. Да. В всякому разі, я не бачу підстав, що ці люди не підлягають мобілізації тільки за того, що вони визначені статус переселенця.